Загинула жінка під час пожежі в складському приміщенні у Кропивницькому. Сталося це 5 жовтня по обіді на вулиці Промислова. У двоповерховій будівлі загорілись матеріали для виготовлення меблів. Наразі причину пожежі та особу загиблої жінки встановлюють. О 14:34 вогнеборці локалізували та о 16:52 ліквідували цю пожежу. На гасіння пожежі загалом залучались 23 чоловіка особового складу та 5 одиниць техніки. Причину пожежі наразі встановлюють фахівці. Просила про медичну допомогу, а отримала по шиї в прямому сенсі. У Кропивницькому в лікарні з травмою голови та шиї лежить жителька села Криничоватка. На зараз, благодаря лікарям, стан покращився, але ще болі, сильні болі, запаморочення, головокружіння, слабість. На лікарняному ліжку у Кропивницькому 41-річна Юлія Касимова опинилась після конфлікту з молодшою медсестрою сільської амбулаторії. Жінки побилися просто на вулиці через скаргу Юлії до завідувачки райлікарні на роботу місцевого ФАПу. Лично в мене піднялася температура 40, у моєї дитини також. Король Ольга Володимирівна відказалася збивати нам температуру. Нам прийшлось в домашніх умовах колотися самим, колоть фактично один одного. Ми звернулися, опять же, ще раз звернулися до зав амбулаторії. В ітогі йшла зі школи, санітарка напала на мене, спочатку вирвала мій мобільний телефон і розбила зі словами, щоб ти більше її не дзвонила. Що ти добиваєшся? Вона почала давити мене за шию, крутити шию, давити, після чого я втратила свідомість і оказалася от за 100 кілометрів в обласній лікарні. Травма у неї черепно-мозкова травма і травма шиї. Розтягнення м'яких тканей м'язів і сумково-зв'язкового апарату. І на фоні травми у неї пройшла декомпенсація кровообігу по хребцевій артерії. У Криничуватці люди стали на бік Юлії. Кажуть, в амбулаторії неможливо отримати ні укол, ні крапельниць. Нема ні лікаря, ні машини. До фельдшера не додзвонитися. Оце ми б тут перший раз. Це якби ви не приїхали, ми б ще б тут не були. Бо до обіду вони працюють, після обіду тут вже можна голим бігати, ніде нікого не знайдеш. В Остинівку нам від хати до больниці 9 кілометрів. Вони нам треба заплатити 250 гривень за те, щоб поїхати в Остинівку. Чого? То, що ми наймаємо машини або таксі. Фельдшерка каже, свої обов'язки виконує згідно повноважень. Я не колю внутрівенно, бо в мене трудні лікар. Да, мої обов'язки це не входить. Довгий, да, звичайно. Я працюю до пів четвертого, Маріна працює до чотирьох. І це ж було тоді той випадок, що проконтролювала нас Юлія Миколаївна, що я чотири хвилинки, я виїхала додому, доїхала до середини дороги, вже дзвонить Любов Іванна, що я не відпрацювала. Бійку ж між молодшою медсестрою і Юлією називають особистим конфліктом. Я їхала на роботу, вона стояла на повороті, просто я вже давно хотіла цю бесіду з нею провести. Я остановилася і спитала: Юля, ну навіщо ти таке робиш? Контроль сильніший, це я не знаю причину того, бо ми там з нею трохи перетираємося. І вона ж до роботи ж постояла мною, почала чіплятися. Всіки йду, всіки я приходжу. Та ну це ж край, який тут можна любу людину себе вивести. Вона мені грубо відповіла, ми взялися з нею за ручки, вона мене повалила і зверху на мене впала. Я оказалась під нею. Я її просто взяла за шию і себе здвинула. Все. Претензій до роботи сільської амбулаторії у людей накопичилось чимало. 2 роки тому сучасний медпункт за понад 6 мільйонів гривень урочисто відкрили, а гідних медичних послуг селяни так і не отримали. Там, може, б цього конфлікту і не було, якби дійсно наша амбулаторія працювала в повному штатному режимі, як було раніше заплановано. Нам надали нову геть машину, яку потім забрали, сімейний лікар зразу приїжджав, потім перестав до нас приїжджати. І так все почалося, що не було де капатися і колотися. Головна лікарка районної лікарні говорить, ФАП в Криничуватці утримувати нерентабельно. Там приходить на прийом по 3-4 чоловіка, яких треба, якщо там щось, якісь складності, все одно дообслідувати, розумієте? Просто там лікаря нерентабельно тримати на таку кількість населення.
А машину забрали, тому що машина обслуговує не тільки Криничу Гатку, одне село, а обслуговує Усівський район. Якщо ми там поставимо просто машину, то в нас не буде ні огляд дітей всього району до року, не буде в нас нічого, ні щеплень проведено, нічого. У мене одна єдина ця машина. Ніхто у медичних працівників не питав, навіщо там строїлася амбулаторія. І поки чиновники думають, як раціонально забезпечити роботу сільського ФАПу, в поліції на молодшу медсестру завели кримінальне провадження. За нанесення тілесних ушкоджень їй загрожує штраф або виправні роботи. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини CBN. До 8 років за ґратами може провести колишній керівник кар'єру на Кіровоградщині. Його звинувачують у тому, що він незаконно видобував корисні копалини загальнодержавного значення. А саме ГНЕЙС. Загальна сума незаконного видобування гірської породи – 33 мільйони гривень. На сьогодні досудове розслідування в вказаному кримінальному провадженні завершено. Обвинувальний акт щодо колишнього керівника кар'єру скеровано на розгляд суду. У разі доведення вини обвинуваченому загрожує покарання від 5 до 8 років. Обвинувачення сформовано за частиною 4 статті 240, тобто незаконне видобування корисних копалин загальнодержавного значення. Від 2 до 80 тисяч гривень – такі борги мають деякі абоненти Дніпро-Кіровоград по всій області. Якщо споживачі не розрахувалися за спожиту воду вчасно і мають борг від 1 000 гривень, контролер попереджає їх про відключення. На оплату послуг люди мають 30 діб. Працівники Дніпро-Кіровоград підіймаються на дах багатоповерхівки. За допомогою спеціального апарату з відеокамерою знаходять потрібну трубу водовідведення. Її комунальникам видно на моніторі, після чого ставлять туди заглушку. Все. Заглушка, квартира перед. Мешканці багатоповерхівки по вулиці Академіка Тама вважають такі дії комунальників справедливими. Я плачу наперед. Я і справний плательщик, але я за те, що підключали. Я, наприклад, з пенсії, і сином два пенсіонера, платим, як положено. Люди отримують тисячі і тисячні борги. Понимаєте? Я це не признаю. Правильно. 100%. Все. За останній місяць комунальники відключили від мережі близько 30 боржників, після чого частина з них оплачувала борги протягом декількох діб. Це був такий случай, що людина підійшла, у мене нема коштів, але буквально на другий день заплатила вона 35 тисяч гривень за заборгованість, плюс 2 тисячі за підключення. Але ми, буває, пропонуємо підходити до нас, тому що є мобільна каса, де люди можуть сплатити кошти. Аби знову користуватися послугами, абоненти-боржники мають звернутися в абонентський відділ, повністю оплатити борги і 2 тисячі гривень за підключення. Тільки після цього приїжджає бригада, знімає пристрій кріт і відновлює водопостачання до оселі. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Майже завершили ремонт дороги від Новоархангельська до Кропивницького. Це ділянка автошляху М-30 – Стрий, Тернопіль, Кропивницький, Знам'янка, Луганськ і Зварине. Наразі тут наносять розмітку, встановлюють дорожні знаки та облаштовують освітлення. Нагадаю, дорога М-30 є найдовшим автошляхом України. Довжина траси майже 1500 кілометрів. Зараз інтенсивно проводяться роботи на участки М-30 від Кропивницького до Знам'янки. Там проводяться на деяких участках капітальні види ремонтів, на деяких участках поточні середні ремонти. І ми маємо тенденцію до того, що в цьому році ми повністю завершимо цю автомобільну дорогу, яка проходить по території Кіровоградської області. Тринадцятирічний Едуард Кіяшко з Попельнастого демонструє свої здобутки у технічному моделюванні. Значна частина його робіт представлена на персональній виставці у місцевому культурно-освітньому центрі «Толока». Юнак вже другий рік самостійно виготовляє моделі сільськогосподарської техніки. 2 роки назад побачив в інтернеті радіокеровані іграшки. Побачив, що можна їх зробити своїми руками. І почав пробувати робити.
Для виготовлення моделей Едік використовує звичайний пакувальний картон, деталі старих іграшок і різноманітні підручні засоби – дротики, світлодіоди, тумблера і навіть зубочистки. Процес виробництва триває приблизно тиждень. Едік моделює не лише транспортні засоби, а й зброю. Ось такої рушниці, зарядженої відповідно патронами, можна вполювати уявного звіра. Кожна модель має свою особливість. Чи то плуги і ковши піднімаються, чи то фари світяться. Рухаються деталі переважно за допомогою гідравліки. Для цього юнак використовує старі шприці. Перший мій трактор був ТЗ-80. Я використовував картон, шприці, зробив йому гідравліку. Зробив йому фари, використовував світлодіод. От вийшов такий трактор. Свого часу Едуард мріяв про радіокерований автомобіль, який коштував занадто дорого. Тож вирішив втілити свою мрію у життя. Захоплення хлопця вітають батьки, а односельці пишаються здобутками молодого інженера-конструктора. Це багатодітна родина, дуже гарна родина, дуже творча. Вони є як тато і мама, так і діти їхні є активними учасниками художньої самодіяльності нашого будинку культури, за що їм дуже дякуємо. Дітки дуже творчі, доньки, зокрема, співають, гарно танцюють. Хлопчик Едік, як ми бачимо, дуже старанно працює, мабуть, допомагає йому в цьому тато, який також любить майструвати. За 2 роки учень сільської школи виготовив понад 30 моделей, поки майже всі вони з картону. Проте цілком ймовірно, що вже за кілька років Едуард Кияшко конструюватиме справжню техніку. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, CBN. Сьомого жовтня очікується суха погода. Вітер східний 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 10 до 16 градусів тепла, вночі від 0 до плюс 6 градусів. У Кропивницькому в день очікується 12-14 градусів вище нуля, вночі від 0 до 2 тепла.